Я хоч і не лікар, але знаю, при кашлі допомагає сироп Пектолван Плющ. Замість омріяної квартири перерізані провідки та крадіжки. Він перерізав трубу, яка дає опалення. Двері він украв. Як обрати чесного та професійного виконроба? Працювати з ними – це лотерея. Та чому відгуки друзів не найкращий критерій? Рік тому Олексій купив видову квартиру у новобудові. Мріяв про ідеальний ремонт і дуже довго шукав виконроба, який би все зробив якнайкраще. Багато майстрів відмовлялися, тому що звукоізоляцію не всі роблять. Мій товариш Євгеній порекомендував цю людину. Тоді сумнівів не виникло. Олексій одразу віддав ключі та завдаток. Але дуже швидко помітив, що рахунки за матеріали були підозрілі російською мовою. Таких рахунків ніхто не виписує. А потім, каже Олексій, виконроб просто зник з його грошима. Загальна сума була 22 600. А на додачу залишив сюрприз. Через декілька днів у мене пропала вхідна двері. Двері він украв. Він перерізав трубу, яка дає опалення. Він обрізав повністю проводку, яка перервала мені напругу до всіх розеток. На контакт, каже Олексій, чоловік вже не йде, тому дзвонимо ми. Я з телеканалу 1+1, мене звати Люда. До нас просто тут чоловік звернувся, його прізвище Єхименко, звати його Олексій. Ви не заперечуєте того, що ви обрізали дріт, електропостачання? Не електропостачанням я не займався я не водопроводами. У нього всі ці відповіді є. Ви чуєте, дівчинка, чи ні? Я чую вас, я запитую за двері. Хто ви взагалі? Я вам представилася, я журналіст телеканалу. Я поняв. Я не хочу з вами спілкуватися. Адвокат Лаврентій Царук радить звертатися лише до будівельних фірм, тому що з приватниками часто виходить так. Працювати з ними – це лотерея. Я не відкрию вам таємницю, якщо розкажу, що треба з усіма підписувати контракти. У такому випадку можна буде відшкодувати кошти в суді. І також важливо, щоб ваш виконроб працював офіційно. Важливо розуміти, що Закон України про захист прав споживачів захищає тільки тих споживачів, які працюють суб'єктами господарювання. Це різноманітні ФОПи, приватні підприємці. Якщо ви замовляєте свою послугу просто в громадянина, то вас цей закон не захищає. Але перед тим, як підписати договір та перевірити виконроба, потрібно з'ясувати, чи працює він з проектом, каже директор однієї з будівельних компаній Максим Стрілець. Ті, котрі не працюють по проекту, в мене викликають багато питань. Якщо людина не працює по проекту, то буде складніше з ним співпрацювати, якщо десь якась там розетка чи що, він скаже, ви мені не давали такого завдання. Тому обов'язково укладайте договори, обирайте офіційних виконробів та фіксуйте усі домовленості, хоча б у месенджерах. Наш герой Олексій знайшов уже інших працівників, які все полагодили за попереднім виконробом. З ним же планує судитись.